В одному з випусків контраргументу бурхливо обговорювали підготовку міста до опалювального сезону, енергозбереження та енергоефективність, що будуть доцільними саме для Миколаєва. Напередодні завершення сезону наша знімальна група побувала у різних районах міста. Оглядаючи багатоквартирні будинки, ми намагалися дізнатися, чи було що зроблено, аби знизити енерговтрати. А також послухали, що кажуть люди про якість та ціни на опалення у середньостатистичних миколаївських багатоповерхівках. Першим в нашому рейді став мікрорайон Намив – стандартні будинки із стандартними розхристаними під'їздами, де розбиті шибки сходинкових маршів. Мешканка одного з них розповіла, за опалення квартири площею у 42 квадратних метри з LED-жевріючими батареями їй нарахували 1200 гривень. Радій субсидії, адже пенсія складає 1300. Також нарікає на місцевий ЖЕК номер 4, адже нещодавно просто за виклик сантехніка їй довелось сплатити в установі 1500 гривень. Ми поспілкувалися з представниками цього ЖЕКу. В процесі інтерв'ю один з працівників почав плутатись у своїх свідченнях. Такого не буде. Ми ніколи не ходимо за гроші робити. Нам ЖЕК платить, ми устраняємо, і ЖЕК нам оплачують. Як звичайно. Місячна зарплата. А ЖЕК бере кошти за те, щоб ви пішли і зробили це? Ні. ЖЕК ні. А звідки така впевненість? Так я ж роблю 25 років вже в цьому саме. І діло в тому, що в ЖЕК ми ніхто не платить ЖЕК. Ми йдемо, ділимо ЖЕКовське. Нам ЖЕК дав завдання, ми йдемо, ділимо, устраняє заявку. Ну а звідки ж ви знаєте? Можливо, керівництво бере за це кошти. А ми откуда знаємо, що вони беруть чи ні? Ми свою роботу ділимо. Мастер сказав, ми пішли устранили. У новобудовах за рахунок повноцінного утеплення порівняння ціна-якість знаходиться на високому рівні. Та все ж своїх проблем з ЖЕКом також вистачає. Тепло 24-25 тепло. А достатньо. Затоплення скільки ви платите? 600 гривень, 500. Да, на задаток двухкомнатна квартира. С отоплением, в принципе, особых проблем нет. Единственное, что в этом году и в прошлом году задерживали. То есть в городе уже включали отопление, у нас еще не включали, хотя у нас своя котельная в доме. Наступний пункт – район центрального ринку. Тут мешканці одного з будинків встановили собі загальнобудинковий лічильник на тепло. Але враховуючи те, що будинок повністю не утеплений, виникли інші проблеми. За декабрь місяць почали отдельно возмущатися. Дуже много, дуже дорого, жарко. А желающих, чтобы заняться конкретно, каждый не хочет спорить с соседем. Вот если нужно регулировать, одним будет холодно, а другим будет сильно жарко. Теплопостачальні підприємства по-своєму борються з енерговтратами. Яскравим прикладом такого двобою є теплотраса в центрі міста, на вулицях Інженерна та Севастопольська. Ізоляція труби, про яку так красномовно звітували восени, по факту виявилася фікцією. Ну, скажем, по цене, конечно, высоко, но да. По температуре, скажем так, на 4 с минусом. А по отоплению, сколько у вас, если не секрет, квадратов в квартире и сколько вы платите? 67 квадратов, 1400. Якщо в центрі міста така біда з тепломережами, то про віддалені райони Миколаєва годі й казати. Корабельний взагалі вразив різноманітністю ізоляційних матеріалів на трубах та виконанням цих робіт. Ми, так би мовити, вирішили перевірити на міцність і матеріали, і роботу. Нас вразила теплотраса, де закріплення утеплювачів були настільки слабкі, що їх просто віднесло вітром. Шматям скловати та толю захаращено все в радіусі 50 метрів. І місцевим посадовцям байдуже, що через такі колосальні тепловтрати людям доводиться платити величезні суми, сидячи у холодних квартирах. Мені здається, градусів 19. Да, дуже холодно. Ну, коли сонце, в принципі, тепло, тому що сонячна сторона. Ну, як, може, градусів 20-21, ось так от. А якщо сонця немає, тоді градусів 19. Камін включаю постійно. І за отоплення 800 гривень за однокомнатну квартиру. Є в Миколаєві і оптимістичніші ціни на тепло. В районі ПТЗ мешканці ОСББ підійшли до зими відповідально. Тут за оплату квартири площею 60 квадратних метрів люди платять 1030 гривень за місяць. Трохи вищі показники в ОСББ на вулиці Водопроводній, біля яхт-клубу. Але тут інша проблема. Через застарілу систему віддалені квартири отримують менше тепла. Тому мешканці вирішили встановити тепловий пункт з примусовою циркуляцією, що дозволить вирівняти температурні показники, а також зекономити на оплаті від 10 до 40%. ОСББ подали свій проєкт на програму співфінансування, але поки що результатів немає. Як працює ця система? АСМД має за свої гроші оплатити тих умови, оплатити проєкт.
прийти в департамент с программой 10 на 90 и ждать, поддержат его или не поддержат. То есть, ну, как сказал один из чиновников, все должны рисковать. Я считаю, что рисковать не должны. Это должна быть продуманная договорная система, что есть этапы прохождения проекта, скажем так, на момент, когда начинают собираться деньги или готовится финансирование, все должны знать, кто за что отвечает и какие обязательства несет какая сторона. Результати нашого рейду виявилися не такими втішними, як хотілося б, тож є чимало запитань до керівництва департаменту житлово-комунального господарства.